Документ політичної партії Європейської солідарності керівникам секретаріатів територіальних організацій партії Європейської солідарності. Це пише там заступника керівника секретаріату партії Володимира Глухенького. Утримуватися від у місцевих радах, утримуватися щодо рішень, звернень, пропозицій щодо територіальної оборони, які ініціюють «Слуги народу». Номер 38 від 14 лютого. І можна ще коротко стосовно Верховній Раді роботи. Ну ви знаєте, ми ж в січні і в лютому до нас до цього тижня, коли відбулася нас повна мобілізація, наша ж дуже погано працювала, на жаль, Верховна Рада, тому що ну вся опозиція вона не підтримувала навіть елементарні економічні закони, затвердження порядку денного на всю сесію. Це абсолютно не політичне питання. Коли відбулася мобілізація, то да, дійсно зараз голосують, і ми дякуємо і Європейській солідарності, Батьківщині, Голосу, які голосують також зараз важливі законопроекти разом з нами. Але коли в нас трошки не вистачало голосів через хворобу, то якраз ми бачили демонстрацію від опозиції, що вони не голосують на абсолютно не політичні питання. Тому мені здається, що тут треба діями доказувати єдність. Добре, зараз всі голосуємо. Я сподіваюся, так і продовжується така позиція, тому що країна дійсно зараз потребує єдності. Це ж зрозуміло кожному українцю. Може, в нашій студії знайдемо це порозуміння. Олександр? Так, знайдемо. Я от слухаю представника влади і думаю собі, це ж треба було вчора витратити купу грошей на те, щоб по всіх каналах транслювати наратив «єдність, єдність, єдність». І що? Сьогодні вже єдність закінчилася? Вже сьогодні знову починаємо з'ясовувати стосунки і доказувати, хто правий, хто не правий? Ну, якщо це така ваша єдність, ну, то даруйте. Хоча... Пані Олеже, ну там я вже вас була, не перебивав. Ви не чули дискусію. Я вас не ви перебивав. Ви не чули ту дискусію, яка була. Ну, я чув ваш виступ. Я чув мене ваш було виступ. Відповідь просто. Дайте мені, будь ласка, сказати. Я ж знаю, що ви в регламентному комітеті, там само, де і я, ви знаєте норму, етику, я думаю, що ви ними будете керуватися. І що я хочу сказати? От питання єдності. Я думав, що це по-справжньому. Але я взяв і прочитав указ Зеленського. Знаєте, що там написано? А там визначено День єдності 16 лютого 2022 року. І все. Тобто на цьому єдність закінчується. От вчора один день попрацювали, і я розумію, що сьогодні вже указ завершився, вже знову починаємо з'ясовувати стосунки, хто старший, хто молодший. Бо все, що ви кажете, пане Фролов, це все брехня. От ви говорите, що ЄС каже ті самі наративи, які говорить Росія. Даруйте, може ви не слухали виступ представника Кремля в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй? Може ви не пам'ятаєте, на чиї слова він посилався? Так я вам розкажу, що представник Путіна в Радбезі ООН посилався на слова кого? Зеленського, на превеликий жаль. Ви говорите про забезпечення армії. Та, даруйте, але ми третій місяць просимо поставте питання на голосування про забезпечення армії. І, на жаль, ви цього не робите і не ставите. 50 мільярдів, давайте 60 мільярдів, давайте 70 мільярдів. Ми ж не заперечуємо. Поставте питання на голосування. Нас, на жаль, без вас сьогодні не вистачає голосів. Що, ви не знаєте, що військові отримують таку саму заробітну плату, як отримували в 2019 році? Ви про пенсіонерів турбуєтесь військових? Ви потурбуйтеся про тих, хто сьогодні на фронті, в окопі, хто сьогодні в Станиці Луганській захищає нашу землю. Чому ви їм не додасте жодної копійки? Ви указ президента зробили. Урочиста піар-акція Зеленського у Верховній Раді України. Я думав, що там дійсно після цього гроші військовим підуть. Все ж таки Верховний Головнокомандуючий, все ж таки указ. Так знаєте, що там написано? А там написано, що гроші військовим дати з 23-го року, і то тільки тим, хто укладе довготерміновий контракт. А потім міністр оборони роз'яснив, що таке довготерміновий контракт. Це 10 років. Ви що, знущаєтеся над військовими? Нам навпаки, сьогодні треба скоротити термін укладення контракту, щоб ті, хто готовий піти на військову службу на 3 місяці, на 6 місяців, сьогодні пішли і доукомплектували бригади, в яких сьогодні комплектація 60%. Може, ви цього не знаєте? То я вам це кажу. Державне оборонне замовлення. Ви чим хвалитесь? Ви чим хвалитесь? Ви що, думаєте, що я відкрию військову таємницю, коли скажу, що дизпаливо не заготовлене?
Та це знають не тільки я, і це не знають не тільки військові. Це, на жаль, знає країна-агресор. І давайте не з'ясовувати стосунки, давайте диспаливо закуповувати для військових. Танки без дизеля не їздять. Може, ви цього не знаєте, то я вам це кажу. Нептуни. Ви чого зупинили ракетну програму? Ви чого 2 роки жодного Нептуна не випустили? Ви чого тільки сьогодні говорите про самохідні установки, на яких Нептун має базуватися? Це ракетна програма, яка може зупинити агресора на великих відстанях, в сотні кілометрів. І використовувати не тільки на узбережжі Азовського і Чорного моря, а використовувати і на суходолі. Ви говорите про москітний флот, який ви будуєте. Ви що, не знаєте, що гарпуни з акваторії Каспійського моря, навіть не Чорного моря, здатні поразити наші кораблі безпосередньо в акваторії Азовського і Чорного моря? Ви все в солдатики бавитеся. А там на фронті реальна війна. Там реальний агресор. Там головорізи, які нищили українців в Криму, які нищили українців на Донбасі і на Луганщині. Задумайтесь. Ну коли ви вже нарешті подорослішаєте? Коли ви вже з оцих коротких штанців вийдете? Вам мінські домовленості не подобаються? Так, мінські домовленості навіть в такому вигляді, в якому вам не подобається. Хоча ви читаєте російською мовою мінські домовленості, а вони написані українською мовою. Так от, мінські домовленості зупинили Путіна від визнання ОРДЛО, тому що він розуміє, що першим пунктом там написано: Путін, який підписав цей указ, визнає територіальну цілісність і суверенітет України. Ви хочете перейти в інші формати? Так ви мали 3 роки, щоб перейти в інші формати. Ви знаєте, що для саміту країн Будапештського формату запрошували 17 раз. Ви знаєте, хто прийшов? Прийшли всі, крім одної країни – Росії. І вони ніколи не прийдуть. А ви знаєте, що ОБСЄ, яке зараз запросила українська сторона, хто туди не прийшов? Не прийшла одна сторона – Росія. Шукати треба, але не жити в космосі, в космічних кораблях. Треба жити реальними інструментами і реальними механізмами. А реальний інструмент – це є Радбез ООН. Ви чого не скерували в Радбез ООН вимогу негайного зібрання на вимогу України? Ви що чекаєте на Сполучені Штати Америки? Ви розказували про те, що... Ви розказували про те, що ніякої загрози немає, ніякої небезпеки немає. Це все фейки західних розвідок. Ну, нарешті ви зрозуміли, коли дитячий садочок розбомбили окупанти, що це не фейки, що це реальні речі. І правильно казав пан Барна, що, знаєте, нема сьогодні міста, що за 300 кілометрів, за 100 кілометрів. Ви знаєте, скільки штурмова авіація, яка підніметься з Білорусі і може атакувати об'єкти на території Львівщини чи Тернопільщини? Не в годинах. Не в десятках хвилин, а в хвилинах. Може, ви цього не знаєте? То я вам просто це кажу, як керівник територіальної оборони. А ваша брехня про те, що Європейська Солідарність давала команду не голосувати за тероборону, це просто брехня чистої води. Подивіться, будь ласка, всі голосування. Від Києва до Львова і Харкова. Всюди фракції Європейської Солідарності голосували, голосують і будуть голосувати за виділення коштів. Єдине, що ми вас просимо, ми підготували законопроект в Верховній Раді. Давайте разом проголосуємо, щоб дати 2,7 мільярда гривень на тероборону. Ви забрали в місцевих бюджетів гроші на енергоресурси. Ви забрали в місцевих бюджетів гроші на зарплати лікарів. В них вже нема грошей. Невже ви цього не розумієте? Що ви повітря зітхаєте? Вам треба зайнятися реальними справами. Повірте, все, що треба, ми готові підказати, допомогти, зробити. Тільки не розрубуйте країну. Не посіюйте ворожнечу в країні. Ми готові працювати разом. Бо йдеться сьогодні не про слугу народу, не про Зеленську. Йдеться сьогодні про країну. А це наша країна, це Україна. Пане Олеже, коли ви кажете неправду про те, що Україна не ініціювала, якраз от зараз проходить Рада безпеки ООН, вже пан Блінкін там виступав навіть, і ця Рада безпеки ООН була ініційована міністром закордонних справ України Кулеби. Будь ласка, давайте дотримуватися правди у своїх промовах. Стосовно армії, ви знаєте, найбільше за все ми можемо зараз дійсно сперечатися про те, хто більше зробив для армії. Я погоджуюсь, треба робити зараз і підвищувати обороноздатність. А те, що все-таки при Зеленському українська армія, за даними впливової організації «Монітор
ВФО посіла вже 22 місце в світі, коли була вона з 30-го на 22-го перемістилась. Ну, я думаю, все-таки це теж заслуга Зеленського і його команди. Я хочу сказати, що дійсно давайте працювати на те, щоб ще посилювати і Збройні Сили України, і Нацгвардії. Я перебував от цю суботу, були навчання на Херсонщині, дійсно там, де теж велика загроза, тому що ну якраз і місцеве населення, і там відкриті степи, і дійсно для безпеки України важлива місцевість. Відбулись навчання національної поліції, національної гвардії, ДСНС, надзвичайної служби надзвичайних ситуацій і нацгвардійців. І ми побачили, наскільки ефективно там 1200 службовців було залучено, наскільки ефективно відпрацьовувалися загрози по внутрішній дестабілізації. Велика подяка з простим офіцерам, простим нацгвардійцям, які працюють в системі Міністерства внутрішніх справ. Ми на свої очі переконалися, наскільки готові і наскільки якраз гвардійці, ДСНСники, в них горять очі, що вони можуть, що вони відпрацювали взаємодію і вони стали набагато сильніше і вже і будуть більше готові до будь-яких провокацій. Тому давайте всім подякуємо за те, що ці навчання, до речі, продовжуються в інших регіонах. І так само за Метіль 2022 Збройні Сили України продовжують навчання. Давайте будемо підтримувати усі Збройні Сили і всіх наших правоохоронців. Тому що вони тримають Україну, тримають нашу незалежність і суверенітет, захищають. Ще дві репліки у студії до вас. Синюшка, потім Пецьки. Я слухаю, Павло Валерійович, вас. І в мене просто коротке питання. Ти в армії служив? Ти автомат Калашникова вмієш зібрати і розібрати? Ти яке право маєш говорити про військових? Пане Олеже, давайте підтримувати Збройні Сили України і не переходити на особисто. Візьми автомат, поповзай з автоматом, іди з цими хлопцями, які сьогодні сидять в окопах, потім будеш розказувати про армію. Тож мені теоретики армійські.